Це 12-річний Артем Оберемчук. Він надзвичайно любить грати у футбол. Я сам граю, люблю футбол. Мрія моя, так би кажучи, але захворів і тепер не виходить в мене грати, але все одно хочеться. З 4 років Артемко вже пинав м'ячика. З 1 класу відвідував тренування. Періодично, розповідає мама Артема Ірина, у сина боліла нога. Детальних обстежень не проходили, тож вважали, що це розтягнення м'язів. Але потім почав не спати вже вночі, одна, друга, ніч, третя. Ми так в лікарні, зразу на Київ, там поставили діагноз. Нам, що це саркома Юінга лівої стегнової кістки, злоякісна пухлина, дуже в нас довготривале лікування чекає, ми пройшли тільки 5 хімій, попереду ще не менше 10, це й доопераційні, і після. Операція, реабілітація, операція складна в Києві в інституті раку. Після кожних 2 блоків хімії мама з хлопчиком їздить до Києва на детальне обстеження. Нині на Артемка чекає ще одна хіміотерапія, для нього вже 6-та. Після візиту до столичних медиків родина знатиме, що організм Артемка готовий до операції, чи необхідно пройти ще 2 сеанси. Хіміотерапію важко переносять дорослі, дитині ще важче. Дуже важко, особливо це були перших 3. Дуже він тяжко відходив, відкапували, це тошноти, це і болить і щелепа, і живіт, і все. Ну, зараз трошечки вже ці легше, бо вже організм, як кажуть, адаптувався, то є тошнота, але не така, живіт не болів. 3-я хіміотерапія обійшлася родині у понад 15 тисяч гривень. Щодня витрачаються різні суми. Мама та бабуся Артемчика вичерпали усі свої заощадження. Родині допомагають і небайдужі, і місцева влада. Однак цього недостатньо. Яка сума знадобиться на операцію, мама може лише уявляти. Я з ними розмовляла, то вони казали, якщо протез, протези йдуть, тільки протез від 50-60 тисяч гривень. Це йдуть самі такі простіші наші протези. Ми не орієнтуємося менше як 100 тисяч, тому що я навіть розмовляла з людьми, яких теж саркоми робили, навіть в цьому році, це більше 100 тисяч гривень йде. Ірина дуже вдячна усім, хто допомагає її сину одужати. Однак у хлопчика ще дуже довгий шлях попереду. Відтак просять усіх небайдужих людей допомогти Артемчику наблизитись до його мрії – стати професійним футболістом. Рахунок для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня може наблизити хлопчика до одужання та щасливого дитинства. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.